Ми дуже вдячні групі компаній «Ферекспо», а також футбольному клубу «Ворскла» за те, що вони постійно спочатку під ускладнень по ковіду опікуються нашими проблемами, хвилюються про нас, хвилюються про те, щоб перш за все не захворіли наші медпрацівники, які повинні надавати якісну медичну допомогу мешканцям нашого міста, а також мешканцям нашої області. Ми привезли велику кількість засобів індивідуального захисту, в першу чергу для лікарів лікарні, молодшого медичного персоналу. Я думаю, що це на сьогодні головне, оскільки вони є справжніми фахівцями своєї справи. Неодноразово отримуємо допомогу від них. Сьогодні це були маски хірургічні, дихальні контури, які приміняються в реанімації при роботі ШВЛ-ів. От, сьогодні ми отримали 36 тисяч масок, це дуже для нас велика допомога. Ну і саме головне, це апарат штучної вентиляції легенів, який на сьогодні, ну, лікарі підтверджують, досить високої якості, і ми надіємося, що він допоможе і в лікуванні хворих, і насамперед, з точки зору праці лікарів, їм буде значно легше. Апарат ШВЛ дуже хорошого класу. Производство Соединенных Штатов Америки и дуже хороший апарат, который допоможе нам також надавати якісну медичну допомогу реанімаційним хворим. Ми дуже задоволені тим, що є така компанія «Ферекспо», яка не залишає в біді жителів області і взагалі є дуже соціально направлена і відповідальна.